Отже, один з найвідоміших біблійних уривків про піст зустрічаємо в Нагірній проповіді у Матея з 5 до 7 розділу. Як відомо, нагірна проповідь є такою центральною, отже, проповіддю в Євангелії від Матея, яка зображає нам шляхи входження до Божого царства, як Матей називає його Небесного царства. І, власне, в шостому розділі мова йде про виявлення нашої побожності через милосердя, молитву та піст. І про піст у шостому розділі з 16 до 18 стиха сказано наступне: коли ж ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє обличчя, щоб було видно людям, мовляв, вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і умий своє обличчя, щоб не показати людям, що ти постиш, але отцеві твоєму, що перебуває в тайні, і отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Господь застерігає проти праведності на показ, про людське око і е, закликає нашу праведність е, чинити у простоті, в чистоті серця, так? Е, чітко кажучи, що праведність, яка робиться на показ, вона отримує людську нагороду. Проте е, слід прагнути нам вищої нагороди е, і старатися е, стосовно ближнього чинити ці діла милосердя, також милосердя Стані е, молитви та посту.